цього вечора ми продовжуємо тиждень мозку, і, зокрема, кінодискусії. Сподіваюсь, ви насолоджуєтеся заходами тижня мозку. І сьогодні ми продовжуємо лекцією Вікторії Костяк про біполярний розлад. І за цим дивимось фільм «Збірка промінців надії». Вікторія Костяк, магістр, біофізик, випускниця кафедри молекулярної фізіології та біофізики Київського академічного університету. Отже, надаємо слово Вікторії. Вікторія, з нетерпінням чекаємо твоєї лекції. Доброго і приємного всім вечора. Вітаю вас на цьому заході. Мене звати Вікторія Косяк. Я випускниця магістратури за спеціальністю молекулярна фізіологія та біофізика. І сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему – психічне здоров'я, а саме про біполярний розлад та фільм із ним пов'язаний. Повна назва захворювання – біполярний афективний розлад або БАР. Це психічний розлад, що супроводжується зміною афективних станів, манії та депресії. Стара назва – маніакально-депресивний психоз. Звучить трохи лячно, правда? Та не все так погано. Людей з цим діагнозом досить багато, і, скоріше за все, серед них є і ваші знайомі. Хочу, щоб ви звернули увагу на ілюстрації у презентації. Так люди візуалізують БАР, і більшість із цих ілюстрацій виконали самі хворі. То як правильно зрозуміти визначення хвороби? Багато хто досі помилково пов'язує біполярний розлад із роздвоєнням особистості, але це зовсім різні відхилення. У хворих на БАР періоди манії або гіпоманії змінюються періодами депресії. Такі зміни відбуваються знову і знову. Зміни настрою чудово ілюструє графік. У здорових людей на малюнку крива зеленого кольору настрій не заходить у крайнощі. Звісно, бувають хороші і погані дні, але до патологічних маній чи депресій ще далеко. Для людей з БАР все зовсім інакше, їх настрій – це гойдалки. Манія часто проявляється ейфорією. Тоді люди суперщасливі, у них маса ідей та енергії. Вони активні, мало сплять, вигадують неймовірні речі та поспішають втілити їх у життя. Багато хто витрачає всі свої заощадження. Та манія може виражатися і підвищеною роздратованістю, і агресивністю. Такі періоди, звісно, нездорові, але є передвісником ще більш серйозного стану – депресії. Вона з часом заміняє період манії. Під час депресивних епізодів людина зазвичай багато часу проводить у ліжку. Багато спить, мало їсть, уникає зорового контакту, може дивитися телевізор весь день, іноді навіть не реагувати на інших людей. У такі періоди хворим дуже важко. З'являється параноя, а часом і суїцидальні думки. Людина просто впевнена в своїй безпомічності і непотрібності. Цей час дуже небезпечний для здоров'я людини. Період визначається як манія або депресія тільки тоді, якщо триває більше як тиждень. Незалежно від періоду, людина може відчувати галюцинації. Лікарі виділяють кілька різновидів БАР. Перший тип – манія та депресія практично рівнозначні по величині і зазвичай дуже сильні. Другий тип – спостерігається гіпоманія, яку змінює депресія, тобто періоди піднесення менш виражені. Також є третій тип, який називають циклотимія. При ньому афективні стани не сильно виражені, тобто гіпоманія змінює слабку депресію. Це відносно легка форма БАР. То як виникає захворювання і хто хворіє? Точні причини, на жаль, невідомі. Виділяють генетичні фактори. У 70-90% хворих є родичі з таким самим діагнозом. Але тільки генетика все не пояснює, адже тести на близнюках показують досить суперечливі результати. Усього 40% випадків хворіють одночасно два близнюки. Ще одна ймовірна причина – психічний стан. 30-50% людей із БАР зізнаються, що пережили насилля чи інші тяжкі моральні травми у дитинстві. Із цим діагнозом живе приблизно 1-3% населення планети. Причому у більш розвинених країнах захворюваність вища. Співвідношення статей приблизно однакове, а пік захворюваності спостерігається після 20 років. Зазвичай хворобу діагностують у дорослому віці, рідше – у юності. Діагноз ставлять на основі самоаналізу та спостережень колег, друзів та близьких. На жаль, не можна просто так взяти, здати кров чи зробити томографію, щоб підтвердити БАР, адже лабораторних діагностичних критеріїв не існує. Щоб встановити діагноз, використовують спектральну діагностичну шкалу біполярності, анкету відхилень настрою та чек-лист гіпоманії. Багато інших станів та хвороб проявляються схожими симптомами.
Це і синдром гіперактивності, розлади особистості, шизофренія, наркотична залежність та навіть дефіцит деяких вітамінів. Саме тому встановлення діагнозу має виключати всі ці проблеми. Остаточний висновок має зробити психіатр. Ранній прояв симптомів говорить про їх більшу вираженість і тому є більш небезпечним. Багато хто не сприймає БАР серйозно, але це помилка. Адже хвороба входить в топ-20 причин недієздатності, асоційована з двічі вищим ризиком серцево-судинних захворювань. 30-40% хворих причиняють собі шкоду, а 6% скоюють суїцид. Тому знати, що таке БАР, необхідно, так само, як і вивчати цю проблему. Як люди з цим живуть? Тригерами для зміни епізодів можуть стати поганий сон, конфлікти з близькими, зміна сезонів, прийом певних ліків, гормональні зміни, включно з вагітністю, вживання наркотиків або алкоголю. На жаль, повністю позбавитися від хвороби неможливо, тому лікування спрямоване на зменшення інтенсивності афективних епізодів та відтягнення періодів депресії. Під час загострення пацієнти часто потребують госпіталізації. Лікують БАР різними способами. Психотерапія направлена на розуміння хворими особливостей діагнозу. Люди мають знати, як впоратися з черговими епізодами афективних станів. Із медикаментів на кращі результати показує літій. Він заспокоює пацієнтів під час гострих фаз манії, зменшує ризик суїциду та самопошкоджень. Крім літію, застосовують також антипсихотики та інші стабілізатори настрою. Антидепресантами лікувати БАР не рекомендують, адже це може призвести до загострення маніакальних епізодів. Електроконвульсивну терапію можуть застосовувати у якості альтернативного лікування. Але найголовніше – це змінити свій спосіб життя. Людина має прислухатися до себе, відповідально ставитися до здоров'я. Деяким допомагають заняття спортом. Хворим треба свідомо відмовитися від вживання алкоголю і тим паче наркотиків. Важливо уникати загальних та індивідуальних тригерів. Під час епізодів манії люди можуть бути гіперпродуктивними, видавати геніальні ідеї та створювати просто неймовірні речі. Саме тому серед відомих публічних людей чимало хворих на БАР. Серед них і відомий астронавт Баз Олдрін, акторка Кетрін Зета-Джонс, співак Френк Сінатра, репер Кані Вест, політик Вінстон Черчилль, Курт Кобейн, Емі Вайнхаус та навіть Ван Гог. Серед найяскравіших знаменитостей із БАР – безперечно Кані Вест. Це американський репер часто дивує публічність. То він записує аж знато непристойні пісні і веде розгульне життя. А потім вважає себе обраним посланником Бога, читає масштабні церковні проповіді. Далі пише у Твіттер, що його дружина тримає його в заручниках, на наступний день вибачається. Така поведінка характерна для хворих на БАР. У період манії вони вірять у свою надприродність та неперевершеність. Окремої уваги заслуговує його політична кар'єра. Спершу він підтримує Трампа і каже, що він йому брат. Потім каже, що Трамп – це найбільше зло Америки, і він сам, як посланник Бога, буде балотуватися у президенти США. Через деякий час каже, що стає політичним і концентрується на своїй творчості. А потім знову гастролює з агітаційними зустрічами. На обкладинці його недавнього альбому він розмістив фразу, яка досить точно лаконічно описує настрій хворих. I hate being bipolar. It's awesome. А ми перейдемо до обговорення фільму. Його назва – збірник промінців надії, в оригіналі Silver Lining Playbook, а російською – Мой парень псих. Фільм вийшов у 2012 році. Його бюджет склав 21 мільйон доларів, але прибуток він приніс у 10 разів більше. Режисером фільму виступив Девід Рассел, а Томатометр показує аж 92%. Фільм здобув 8 номінацій на Оскар, у тому числі найкращий фільм, найкраща чоловіча та жіноча роль головного плану. В останній номінації отримав перемогу. Критики погоджуються, що знімати фільм на таку непросту тему – досить складне завдання, але талант режисера та акторів зробив своє, і фільм вийшов дуже цікавим. То чи правильно показаний БАР у фільмі? Давайте ж дивитися та аналізувати. Зустрінемося для обговорення у чаті. Була рада читати вам цю лекцію. Па-па! Дякуємо, Вікторія, за надзвичайно цікаву лекцію. Справді, не забувайте додаватися у чат у Телеграмі, який називається «Кіно БАУ» або «Кіно БАУ», «Кіно дискусії БАУ».
І не забувайте слідкувати за наступними подіями тижня мозку. Зокрема, завтра на вас чекає лекція Біжана Шаропова з лаштунками логіки або як мозок здійснює судження і обчислення. Завтра о 8. А зараз у вас є можливість задати питання Вікторії. Вікторія, є питання, що таке тригери? Тригери – це такі речі, які провокують зміну афективних станів. Наприклад, коли у людини період манії, це коли вона в піднесеному такому більш настрої, може що статися, що приведе до того, що цей період манії змінить депресія. Це й називають тригерами, або може відбуватися навпаки. У лекції я перечисляла основні тригери, це може бути або сезонна зміна настрою, наприклад, багато людей відчувають депресивні стани восени. Або, наприклад, можна посваритися з якоюсь близькою людиною. У деяких людей депресію може викликати прийом алкоголю або наркотиків і таке інше. А наступне питання, а чи можна досягти стану, за якого симптоми не будуть проявлятися? Ну, вилікувати повністю це захворювання неможливо, на жаль, але вся терапія спрямована на те, щоб зменшувати інтенсивність таких епізодів і зменшувати тяжкість депресії, тобто вийти із сильних затяжних депресій у більш короткі та не такі глибокі. А далі питання. Який механізм формування швидких циклів? Не дуже зрозуміла, що значить швидкі цикли. Це мається на увазі тривалість зміни фаз манії та депресії? Так, сподіваюся, зараз автор питання. Автор питання, будь ласка, напишіть, що ви маєте на увазі. Так, поки автор відповідає, тут є питання, чи обов'язково агресивна поведінка під час періоду манії для діагнозу біполярного розладу? По моїй інформації, агресивна поведінка є просто одним із виявлень. Манія зазвичай проявляється просто збільшенням активності людини, ейфорією. Людина суперпродуктивна, генерує багато ідей. І це дуже страшно, тому що в такий період людина щаслива і не хоче звертатися до лікаря, а це є тривожним дзвіночком. Агресія не супер характерна для кожного випадку. Краще, звісно, запитати у психіатра щодо цього, але по моїй інформації, то агресія тільки в деяких випадках зустрічається, не у всіх. Дякую. Далі питання. Чи пам'ятають ці люди, що вони роблять у період спалахів агресії? Вони пам'ятають з пам'яттю, я не зустрічала інформації, що трапляються якісь періоди амнезії короткочасні, але вони просто часто не можуть пояснити, чому вони це робили. Тобто вони в період манії можуть щось зробити, там не характерно для своєї звичайної поведінки, а потім у них можна запитати, навіщо ти це зробив, як це сталося, а людина просто не знає, як це пояснити. Далі. А як можна вчасно усвідомити, що в тебе біполярний розлад? А не можна її вилікувати навіть при дуже ранній стадії? Вилікувати не можна. Я думаю, що це більше розлад характерний для структури нервової системи. Психічні травми на це також впливають. Можливо, після досить такої глибокої роботи з психотерапевтом, це можна буде максимально приглушити, і поведінка не буде практично відрізнятися від здорової людини. Але це завжди потрібно тримати під контролем та слідкувати за собою. Так, це на другу частину питання, а на першу? Як вчасно зрозуміти? Потрібно постійно за собою спостерігати. Біполярний розлад може діагностуватися лише після двох циклів манії та депресії. Депресія зазвичай довша і триває від кількох тижнів, а у деяких випадках може затягуватися навіть на роки. Тобто потрібно слідкувати за своєю поведінкою, можливо, запитати у близьких, чи не помітили вони якихось змін. Якщо ви бачите, що в одні періоди ви суперпродуктивні і
більш продуктивні, ніж інші люди, прямо на голову вищі, а інші періоди просто у вас повна апатія, і ви відчуваєте себе максимально нікчемним, то, можливо, це привід все-таки звернутися за допомогою до психіатра. Наступне питання. Чи є біохімічні показники, можливо, індивідуальні, можливо, в динаміці, які можуть свідчити про скорий перехід в стан загострення? Я такої інформації не зустрічала, але взагалі ніякі лабораторні аналізи не можуть виявити ні сам факт діагнозу біполярний розлад, ні ніякий скорий перехід, ні манію, ні в депресію. А наступне питання. Як медикаменти, які приймають люди з БАР, на них діють? Чи є побічні ефекти? Ну, найпоширенішими ліками є літій, і він застосовується у період саме манії. Для депресії він не так ефективний, тому що літій він більш заспокоює нервову систему і зменшує саме ці self-harming прояви, зменшує ймовірність виникнення суїцидальних думок і таке інше. Так, а який механізм запускає біполярний розлад під час стресу? Ну, не можна так сказати, що є якийсь механізм, який запускає розлад, тому що вчені досі не знають, чому цей біполярний розлад виникає. Точних причин невідомо. Кожен випадок унікальний і немає такого, що щось сталося в тебе і це запустилося. Мають бути певні передумови, скоріше за все, це і генетичні передумови, що в тебе хтось із родичів, частіше близьких, хворів, або мав хоча б не біполярний розлад, а просто депресія або, може, навіть шизофренія. Тобто схильність до психічних захворювань у сім'ї зазвичай присутня. Але також можуть зіграти роль якісь психічні травми тяжкі. Так, тут я бачу скоріше коментарі, а не питання, тому... Я раджу цей коментар додати вже у дискусії в Телеграмі. А далі питання. Ліза, це об'яснення того вопросу, який ми відложили. Швидкі цикли. Я зрозуміла. Добре. Ну, тут у пояснення про те, що швидкі цикли – це коли… я зрозуміла. Так, швидкі цикли – це коли частота чергувань мані та депресії збільшується. Наприклад, було 2 маніакальні епізоди та 2 депресивні в рік. А при швидких циклах може бути уже більше 5 маніакальних та депресивних епізодів в рік. Швидкі цикли чомусь часто можуть провокуватися антидепресантами. Є така інформація, що якщо у період депресії людина вживає антидепресанти, це є тригером на зміну фази на маніакальну. І якщо під час кожного депресивного стану в депресивної фази лікуватися антидепресантами, то скоріше буде зміна на манію. І тому ось цикли логічно будуть пришвидшуватись. Так, далі. Звичайні заспокійливі препарати можуть допомогти впоратися з фазою манії? Звичайні, типу там гліцин і т.д., зараз немає ніякої доведеної ефективності. Є або досить важкі антипсихотики, засоби класу транквілізаторів, щось більше такого до серйозного, те, що відпускається з рецептом. Звичайні безрецептурні препарати неефективні, на жаль. А далі, а якщо це захворювання, воно може передаватися спадково, чи можна якось на ранніх стадіях вагітності зрозуміти це і постаратися знизити ймовірність її появи? Якщо людина відчуває в собі якісь початкові прояви такого розладу, я думаю, що їй потрібно не затягувати з цим і звернутися хоча б до психотерапевта для того, щоб розібратися, зрозуміти причини хвороби, тому що ігнорування проблеми точно ні до чого хорошого не приведе. І якщо, наприклад, якась людина, ну, вагітна жінка чи хтось, будь-хто взагалі, відчуває в собі прояви або депресивні стани, або маніакальні стани, краще все-таки звернутися до спеціаліста і з цим не затягувати. Якщо хвороба менш запущена, то буде простіше тримати її під контролем. Ну, я так зрозуміла, що тут мається на увазі ймовірність появи хвороби у дитини саме.
Можна це обговорити вже на дискусії в телеграмі. А. Якщо автор напише. У дитини, ну, немає просто, ой, на жаль, немає генів, які відповідають конкретно за біполярний розлад, тому на стадії вагітності не можна зробити тест на ймовірність такого розладу. Конкретного гену ще не виявили, який за це відповідає. Ага. А далі, а чи є хворі на біполярний розлад люди небезпечними для суспільства? Ну, складно сказати, якщо такі маніакальні особливо епізоди не лікувати, то люди часто можуть бути небезпечними і для себе, і для суспільства. У деяких людей манія проявляється настільки інтенсивно, що їх примусово госпіталізують для того, щоб вони ні собі, нікому іншому не заподіяли шкоди, тому що їхні думки просто неймовірні. Деякі з них вважають себе якимись посланниками Бога, або можуть вигадати, що їх там вкрали інопланетяни чи щось інше. Тобто така поведінка може бути небезпечною. Ага. А чи справді прописують медикаменти окремо для періоду манії і окремо для депресії? Так, це правда, тому що вони направлені на зовсім різні функції. Тобто під час манії використовують препарати, які зменшують активність нервової системи, а під час депресії навпаки. Угу. Так, а чи можна людині постійно приймати антидепресанти, щоб не було періодів депресії? Якщо це людина з біполярним розладом, то точно ні, тому що навіть якщо манія не сильно виражена, то антидепресанти можуть її підсилювати. І це вже не дуже добре скажеться на подальшому здоров'ї людини. І, ну, я думаю, ліки має призначати точно, що психотерапевт, і він не призначить постійно приймати антидепресанти. А далі, а чи бувають монополярні, маніакальні чи депресивні епізоди? Тобто лише маніакальні без депресивних, чи депресивні фази без маніакальних? Якщо фази лише або просто нормальні, або депресивні, то це не біполярний розлад, а депресивний розлад. Так само і з маніакальними епізодами. Якщо просто є звичайний стан спокійний і маніакальні епізоди, це розлад зовсім інший, це не біполярний розлад. Так, здається, питання наразі закінчилося. Також, друзі, пропонуємо вам продивитися стрічку «Збірка промінців надії», де от саме головний персонаж якраз страждає на це захворювання. І переходьте у групу в Телеграмі «Кінобал», там у вас буде можливість обговорити фільм і задати ще інші питання. Тому ми з вами зараз прощаємося і до зустрічі у Телеграм-групі. Всім дякую. Дякую, Вікторія. До побачення.